Можеш кліне. Вже є? Лукаш, ну ходь. Ходь, а не чіпусь до камери, а от все. Ну ходь. Конечно, ми создали свій контент, тобі дала рада до організації. Ти знаєш, що мене тут скажеш, не пішели, а потім. Що точим? Точим, точим. Ласка, це з інтернету. Ти знаєш, що мене тут скажеш, я тут все не бачу. Нещо все. Ласка, це з інтернету. Хоча? Окей. Окей. Я хочу поїздити в Америку. Любий мальчик. Як лонгдиски. Окей. А так, завтра тут є добре. Ей, завтра тут мусить бути. Як там є зима? Так сам там зможу 15 кави. Падно є там? Ні, там досить. Сам стану 10 днів землі.